Ми говоримо про ситуацію в Криму більш детально. Ми бачимо, що останнім часом збільшила кількість різного роду операцій на Крим. І от чиї ці атаки на Крим, скажімо так, повною катастрофою для Російської Федерації? Бо видання Deutsche Welle написало таку розгорнуту статтю про всі ці атаки. І вони говорять про те, що в Криму відбудеться грандіозний фінал цієї війни. Ви погоджуєтеся з цією точкою зору чи ні? Так, абсолютно погоджуюсь. Да, я вчора ознайомився. В принципі, вона мені подобається. І, до речі, ми з вами ми раніше менше спілкувалися. А в принципі, я і раніше казав, і багато військових експертів, аналітиків казали, що Крим буде звільнити легше, ніж Донбас. Чому? Тому що Донбас примикає все ж таки к Російській Федерації. І там суцільно, я згадую, аналізував 2014 рік, коли вторгнення відбувалось по полю, де не було дороги, там прокатували машинами ґрунтову дорогу і вводили війська на нашу територію, коли захоплювали Донецьк, Луганськ, і частину цих областей. То Крим на сьогоднішній день, те, що почалося зараз в Криму, до речі, я вважаю, це вже планова операція підготовки Криму до звільнення. Відрізання, перерізання коридору по суходолу і руйнування Керченського мосту фактично робить півострів анклавом. І знову ж таки ми повертаємося до того, що ми з вами тільки що обговорювали стосовно того, що Токмака і Мелітополя, це буде фактично Крим попадає в оточення. І далі просто планомірне знищення об'єктів, можливо, військових об'єктів на території Криму, а їх ми сьогодні рахуємо там біля 200. Сили і засоби у нас є для цього, і ракети, і дрони. А потім, можливо, проведення операції, або ми дочекаємося за рахунок ще й підпільної роботи наших партизан на півострові, ми можемо дочекатися просто білого прапору і потім зайти в Крим. Тобто росіяни до речі, звільнення Криму це буде руйнування основної скрепи цієї війни. Ви ж пам'ятаєте, як Путін радів і як він створював цей міф і цю російську скрепу стосовно повернення Крима, як він там, в рідну гавань, да? Він навіть документальний фільм, в якому він особисто там говорить про те, що він готовий був застосувати ядерну зброю для того, щоб Крим повернувся в склад Росії. А тут, якщо ми його звільняємо, то подальша війна втрачає сенс для Російської Федерації. Тоді за що ця війна була? Стається така ситуація, що вони де-факто вони її програли, якщо ми звільняємо Крим. Олег Володимирович, якщо дозволите, я уточню. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що білий прапор так росіяни мають підняти. Тобто ви бачите такий сценарій, коли росіяни можуть здатися? Я думаю, що так. Під тиском, я ж кажу, під тиском сил спеціальних операцій, партизанського руху, а це складова частина ССО, і при повному припиненні постачання з материкової Росії через Керченську протоку і перекриття суходольного коридору. В такому сенсі при планомірному знищенні військових об'єктів, я думаю, що цілком імовірно, що командування тих частин підрозділів, які залишилися в Криму, може прийняти рішення стосовно початку перемовин про капітуляцію. Скажіть, будь ласка, а руйнування Керченського мосту доцільніше це робити, скажімо так, до перерізання сухопутного коридору чи після вже? Я думаю, що, скоріш за все, це доцільніше зробити одночасно. Допустимо, я так розумію, що інакше сьогодні у нас є сили і засоби для того, щоб наносити удари по Керченському мосту, але судячи з того, що вони не наносяться, я так роблю висновок, що в Генеральному штабі, скоріш за все, з виходом наших військ на перекоп або до Азовського узбережжя буде зруйновано Керченський міст. І сьогодні Російська Федерація ще постачає техніку, озброєння, особовий склад через
через Крим. Но в Криму, до речі, кількість військ зменшується за рахунок того, що вони витягують ці війська на запорізький напрямок, ну як з їхнього боку дивитися. От ми знаємо, є відомості, навіть що оці барсики, як їх називають, батальйони Барс, це бойовий активний резерв країни, резервісти, вони теж кримські барси, вони сьогодні вже воюють під Токмаком. От. Так що я думаю, що скоріш за все це буде найдоцільніше, буде зроблено одночасно. Скажіть, будь ласка, а от Путіну тоді є чим відповісти, скажімо так, за Крим? Нема. Ну, Путіну сьогодні вже нема чим відповісти. От сьогодні вже ми спостерігаємо такий феномен, що резерви Російської Федерації перекидаються вздовж лінії фронту. І на сьогоднішній день, я так розумію, що в Генеральному штабі Російської Федерації головне завдання – визначити, де ще можна зняти війська для того, щоб перекинути їх на більш гарячі точки. Хоча таких гарячих точок на сьогоднішній день всього-навсього дві – це Бахмутський оперативний напрямок і Мелітопольський оперативний напрямок. От. Но при тому, що ми допустимо Куп'янське, Ліманське, Авдіївське, Мар'їнське, Бердянський напрямок, ми ведемо жорстку оборону, ми там не атакуємо позиції росіян, вони навпаки атакують. Але ми там зробили таку ситуацію, що вони не можуть звідти знімати війська, тому що все втягнуто в бій. Постійні оці атаки. От. Із стратегічних резервів було дві армії, 8-ма і 25-та, яку почали формувати ще на початку травня місяця. І півроку вони хотіли їх формувати до 1 грудня. І в грудні передислокація сюди. Я так розумію, що в планах, ну, скоріш за все, було наступальна операція, зимова кампанія, наступальна десь на, ну, можливо, на тому ж і Запорізькому напрямку або Донецькому напрямку. Це вирівнювання, скоріш за все, вирівнювання Донецької області по адміністративних кордонах. Ну, так, як ставили завдання на початку, ще на початку так званого СВО. От. Але сьогодні на півдорозі, коли армія фактично не закінчила даже формування, не те, що комплектування особовим складом і технікою, 25-та вже знаходиться на рубежі Сватово-Креміна. От. І ми знаємо, ну, армія, щоб ви розуміли, давайте для глядачів скажемо, армія – це 35-40 тисяч повинно бути. Це, як правило, один-два армійських корпуси і одна-дві мотострілецьких чи танкових дивізій. Ну, плюс ще комплект окремих бригад чи полків. А на сьогоднішній день чисельність 25-ї армії складає всього-навсього, ну, по різним оцінкам розвідки, десь 10-12 тисяч. Це повноцінна мотострілецька дивізія. Хоча вона по документах рахується як армія. І її формував Південний воєнний округ Ростов-на-Дону. Вона вже в Україні, вони її притягують сюди. І 8-ма, і Західний округ формував 8-ма загальна військова армія. Вона начебто є там теж відомості, начебто її намагається перекинути, те, що змогли сформувати, намагається перекинути на Херсон, на лівий берег Херсонської області. Так от, це стратегічний резерв. Все, більше нічого немає. Більше, ну, крім того, що військкомати дають сьогодні кожного дня, там, ну, збираючи свою жатву в Російській Федерації, більше немає, що перекидувати на сьогоднішній день з Росії в Україну. От. І це говорить про те, що вони фактично, ну, можна сказати, вичерпали стратегічні резерви, і сьогодні вони апелюють тільки тактичним і оперативним резервам, які, підтягуючи, допустимо, от на рубежі Новопрокопівка-ВРБВ, да, про що ми сьогодні казали, вони вже витягують другий ешелон з другої лінії оборони, вони тягують в першу, щоб хоч якось стримати наші війська. От така от приблизна ситуація сьогодні з резервами.